У Києві затримали групу квартирних злодіїв. В одному зі спальних районів столиці поліцейські побачили, як двоє чоловіків підсаджують у вікно третього, а той згодом виносить з помешкання цінні речі. Впіймали крадіїв біля під'їзду. Усе награбовано, майже 7 тисяч доларів, коштовності та техніку вилучили. Як з'ясували правоохоронці, всі затримані уроженці Одещини, двоє з них уже мали судимість за схожі злочини.